МЗС та експертна мережа Кримської платформи домовилися про співпрацю. Меморандум підписав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба та 7 координаторів робочих груп Кримської платформи. Я радий, що експертна мережа вже працює. Вона об'єднала понад 70 українських та іноземних неурядових організацій, аналітичних центрів, правозахисників з різних країн світу. Усі вони досліджують на щоденній основі широкий спектр проблем російської окупації Криму. Мене особливо тішить, що зараз на розгляді мережі перебуває понад 180 запитів на участь у її діяльності від іноземних експертів та організацій. Кримська платформа перетворюється на дійсно світову справу. Наступний крок, зауважив міністр, визначення спільних завдань і підтримка дослідницьких проєктів незалежних аналітичних центрів країн світу щодо Криму, організація заходів, конференцій, семінарів та круглих столів у рамках Кримської платформи. Платформа має працювати постійно, адже звільнення Криму – це ключове завдання української держави. Завдяки створенню Кримської платформи разом нам вдалося повернути питання деокупації Криму на передові позиції міжнародного порядку денного. І роль експертного середовища є надзвичайно важливою в архітектурі Кримської платформи. Саме тому налагодження ефективної співпраці між МЗС та експертною мережею є надзвичайно важливим кроком.